Цілий перший поверх, коли діти поступають, вони приходять в стресі, хворі. І, звичайно ж, коли вони дивляться на ці малюночки, в них маленький стає кращий настрій. Якщо можемо трохи пройти далі, подивитися напрямку приймального відділення. Головний лікар дитячої Ужгородської лікарні показує керівникам області та міста приміщення закладу після ремонтних робіт. Каже, розпочали капітальний ремонт 3 роки тому, цього року завершили. Працювали підрядники вже за сучасними технологіями, вирівняли абсолютно добре стіни, поміняли всі комунікації, поміняли все електроосвітлення на енергозберігаюче. Ну і, власне, якість робіт, вона хороша. Ремонт проводили поступово, спочатку на третьому, згодом на інших поверхах. Стіни коридорів розмалювали місцеві художники. Комфортні та затишні стали і палати. Условия хороші. По сравнению, несколько больниц за года знаю, но, в принципе, мы довольны. Тут и тепло, и обслуживание, как бы, все хорошо. Ремонт на першому поверсі розпочали ще восени. 1 200 000 гривень витратили з міського бюджету, аби створити комфорт для пацієнтів. Позаминулого року ми зробили третій поверх, у минулому році – другий поверх. Там були задіяні кошти із фонду регіонального розвитку і з обласного бюджету. І в цьому році ми провели капітальний ремонт першого поверху. На сьогоднішній день практично це зсередини як нове приміщення, сучасна дитяча лікарня. Капітальний ремонт не проводили в закладі кілька десятків років. Нерідко пацієнти скаржились на погані умови, осипалася штукатурка в коридорах, не були задовільні умови і в санітарних вузлах. Наразі лікарня майже зразкова. В планах ще зовнішні, скажімо так, роботи. Це фасад, ну і деякі інші зовнішні роботи. Ну, а користуючись нагодою, поважні гості привітали пацієнтів закладу зі святом Миколая Чудотворця. Що це є?